Вулиця Львівська – одна із найбільших автомобільних артерій Хуста завдовжки 2,5 кілометри. Метрові ями, які у дощ перетворювалися в калюжі та місиво збруду, дошкуляли водіям не один рік. Львівська тим паче погана. Франка зробили вулицю, а Львівська потребує ремонту. Все це ужасно. Очень ужасна ста. Дорога, взагалі то не можна проїхати по цій дорогі. Іменно по Львовській і так далі по другу. Ці кадри були відзняті більше року тому. Тоді у міській раді озвучували суму у понад 100 мільйонів гривень. Адже рівно стільки мав коштувати капітальний ремонт дорожнього покриття Львівської і заміною всіх комунікацій, у тому числі будівництвом каналізації, яка тут повністю відсутня. Розпочати ремонт у минулому році не вдалося через непідйомну для містян вартість проекту. Цього року за сприяння депутатів різних рівнів потужний грошовий ресурс знайшли у державній скарбниці. Стартом ремонтних робіт хустяни та гості міста задоволені. Я думаю, що дуже добре, що ремонтують вулицю, що ж гарна центральна дорога, там мала б бути дуже гарна. Ремонт потрібний, потрібно оновлювати, потрібно приводити наше місто в порядок. Даже би мову і подякував. Діло в тому, що робити європейську, гарно. Наразі людям доведеться терпіти певні незручності, особливо тим, хто живе або ж веде свій бізнес на цій вулиці. Однак, сподіваються, результат буде того вартий. На окремому відрізку протяжністю близько 1 600 метрів роботи стартували ще місяць тому та активно триватимуть аж до кінця року. Цьогоріч вуличний ремонт проведуть від кільця навпроти Свято-Вознесенського греко-католицького собору на Духновича аж до повороту на вулицю 9 травня. Наступного року проект продовжать. Цей проєкт коштує 91 мільйон гривень. Це надзвичайно великий проєкт, але ним передбачено повністю заміна лівньової каналізації, хозфекальної каналізації, прокладка нових артерій, це новий водовід, це заміна частково газових артерій середнього і низького тиску. Джерела фінансування – державний та місцевий бюджети. Левова частка належить державі. Наймасштабніший проєкт комунального значення, комунальних доріг в області. Для міста Хуста це величезне досягнення. І це досягнення не могло бути, не могло статися без ініціативи депутата Верховної Ради Валерія Лученка, патріотом цього міста. Так от, звичайно, що це співпраця, його співпраця з Кабінетом міністрів, з Верховною Радою. Міський голова Володимир Павлович Кащук звернувся до мене з проханням, щоб ми в цьому році знайшли можливість розпочати даний інфраструктурний проект. Я хочу подякувати безпосередньо моїм колегам, це Василь Васильовичу Петьовці, це Роберт Івановичу Горвату, які зі мною разом звернулися до Кабінету міністрів, безпосередньо до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який відгукнувся на наше прохання і віднайшов можливість, віднайшов ресурси для фінансування даного проекту. Також моїм колегам і депутату обласної ради Мирославу Золотовичу Білецькому, який теж доклав великих зусиль для того, щоб в цьому році ці кошти надійшли до міського бюджету міста Хуста і були профінансовані роботи. Так, згідно із постановою Кабміну, з державного бюджету на соціально-економічний розвиток регіонів уже передбачено близько 50 мільйонів гривень. 3 мільйони виділено із міського бюджету, і до кінця року держава ще додасть суму в межах від 5 до 10 мільйонів. На цей проект давно очікували жителі нашого міста, оскільки ця вулиця є однією з основних артерій. Тим паче в кінці вулиці Львівської будуть збудовані найближчим часом дуже потужні інфраструктурні об'єкти, які дадуть багато робочих місць, створять багато робочих місць в нашому місті, а також цілі живі мікрорайони. В кінці цієї вулиці ми розпочинаємо збудувати новий торговий центр «Епіцентр». І проєктом передбачено заміна електроліній по вулиці Львівській, що нам дасть можливість і змогу розширити значно і покращити забезпечення електроенергію цього мікрорайону в місті і цієї конкретно вулиці. Окрім оновлення асфальтового покриття, проєкт передбачає заміну всіх комунікацій, у тому числі і електрокабелів, що проходять вже за іншим комунальним проєктом, фінансованим інвесторами спільно з містом. Також тут побудують каналізаційну мережу. Я зараз щиро звертаюся до всіх мешканців цієї вулиці. Я вас дуже уклінно прошу, поки ця ситуація, кожне домоволодіння має до червоної лінії, до входа на свою територію, свого подвір'я, провести нову каналізаційну і водогінну лінію. Це нам дасть
можливість оперативно ставити асфальт, робити тротуари. Ремонт Львівської продовжиться у 2019 році вже на іншому її відрізку. Я переконую, що саме такою командою, саме такими зусиллями, які є зараз докладені до реалізації цього проєкту, ми будемо починати робити в районі. Тому що це зараз один із, скажімо, проєктів, який закриває місто. Тобто місто у нас вже, слава Богу, красиве, вже всі гордяться цим містом, вже всі згадують лише його з позитивними емоціями. І я переконую, що в майбутньому така буде Хустщина, такий буде Хустський район.